Доброго ранку, любі наші телеглядачі. Доброго ранку, Тетяно. Ми продовжуємо серію наших гончарних майстер-класів. Минулого разу у мене особисто вийшло власноруч зробити отаку тарілку в пластовій техніці, як її робили, ви, мабуть, пам'ятаєте. А тепер час наступного етапу, так? Що будемо робити далі для того, щоб вона стала красивою і достойною прикрасою будь-якої оселі. Тепер ми будемо і прикрашати, і захищати глину від вологи за допомогою поливи. У нас от є синя полива, синя прозора полива з пігментом синім. Ну, колір ми обрали не просто так, а тому що День Незалежності, День прапора України, тому у нас буде патріотичний, скажімо так. Так. Полива, як ми її робимо? Ви пензликом наносите, перемішуєте поливу і наносите її на тарілочку. Вона час від часу осідає, тому коли набираєте, берете знизу і просто наносите. Це можна? Так, да, просто таким шаром, хорошим таким шаром, більше можна, щоб закрити. Оці всі, що у нас влучилися, такі ямочки, все покрите, накладаєте, не можна не розмазувати, а прямо накладаєте. А, нормально? Так, добре. Зайву ми потім поливку знімемо, і в нас вийде перехід від світлого до темного синього. Так, ну у нас кілька майстер-класів пішло на те, щоб виготовити таку тарілку. А взагалі, скільки от часу потрібно на виготовлення однієї тарілки в пластовій техніці? Вам по годинах? Ну, тиждень? Ні, тиждень – це забагато. От в годинах, от я думаю, як сказати. Виходить, що спочатку замішуємо глину з мішочка. Потім ми розкатуємо в пласт. Ну, скажімо, це буде, хай буде півгодини, да? А потім ми робимо відтиск серветочки, потім форму тарілочки і залишаємо, щоб тарілочка наша підсихала, ну, скажімо, добу. Якщо це влітку, взимку, там може бути і дві доби, бо тут в моїй майстерні прохолодно, якщо це десь тепло, може, хоча не можна з глиною дуже теплу майстерню, буде висихати, дуже сильно пересихати глину. Скажімо, ще дві доби, да, стоїть тарілочка, потім вона запікається до температури 1020-1030 градусів, це десь 9-10 годин. От вам процес всієї тарілочки виготовлення. Можна змішувати декілька кольорів прямо тут на тарілочці. І оцей процес глазурування, да, називаємо його так? Так. Його особливість у тому, що такою вона однотонною не лишиться, так? А ми тут будемо використовувати дві поливи. Зараз ми темненько кладемо, темно-синю, ми потім трошки її приберемо, затримо. Вона залишиться тільки в наших там ямочках. Так, підсохла наша тарілка і далі наступний етап. Для цього у нас в руках, бачите, такі пончики. Так, такими мочалочками. У мене тільки трошки поламалося, нічого, підійде. Такими спонжиками ми просто протираємо ті частини, які вже підсохли, стираємо поливу, але не до кінця, а залишаємо такі, такі містинки, де є полива, і можемо десь повністю стерти. Те, що там нерівність, це нічого страшного, воно, це скло, воно поплавиться, да. Буде гарно виглядати, так? Да? Да, як вам подобається? Як ви хочете? Це така знову таки без правил творча робота. Ну, тут ще знімемо, тут якраз вся краса заховалася. Так, ми залишаємо таку нашу тарілочку, малюнок видно. Тут така цікава потертість буде видно. От. Ну і я її поставлю в пічку
І будемо чекати на готову тарілку. Якою вона буде, побачимо в нашій студії.